Аудит Еці магазину біжутерії. Говоримо не тільки про теги, а й про конкурентів, про тренди на Еці та що робити в магазині, щоб пішли продажі. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Історія магазину. Магазин було створено, довгий час робота не велась, потім активна робота, потім знову нічого в магазині не велась робота. І ось а, разово купили один лістинг. Що має зробити власник магазину, щоб покращити позиції магазину та щоб пішли. Продажі. Друзі, звертаю вашу увагу, і ми перш за все, давайте на прикладі лістинга будемо говорити. Ось, наприклад, у цьому лістингі доволі правильно підібрані теги. Почну з цього зверху. Ось що продається. Ось продається такий браслет, правильно написано, доволі правильно, доволі добре написано і тайтл, і сам опис товару. Але коли ми пишемо уже description, то не забуваємо, що у нас ось цей головний ключовий запит, і якщо ми про нього будемо розповідати. То то в Description в 2, 3, 4, 5 абзаці, коли ми пишемо слово браслет, то треба вказувати, який. Ось цей браслет, Тобто ми указуємо повну назву оцього ключового запиту, а не просто ось тут, наприклад, пишемо да, фразу: ось, а тут ми пишемо тільки слово у майстра вказано браслет. То ми додаємо, який вид браслету ми з вами продаємо. Це теж дуже важливо по тексту, тому що ми намагаємося з вами зробити. Оцей лістинг найбільш відповідним на ось цей перший ключовий запит. Тобто, якщо людина напише в пошуку ось цю фразу Paperclim e Brazilet, то ми хочемо, щоб наш лістинг підтягнувся. Тобто ми оцей ключовий запит і по тексту пишемо і додаємо його першим серед 13 тегів. Тут майстри так і зробили все правильно. І а, можна подивитись, якщо перечитати всі теги уважно, то побачите, що а, майстри намагалися цього магазину а, зробити а, базовий набір тегів, а, написати, яку біжутерію, що ми продаємо у цьому, у цьому сеті, в цьому лістингу, у цьому наборі. Але. Якщо ми подивимося з вами на останні 4 теги, і ми згадаємо, що в нас новий etsy магазин то коли ми додаємо теги про матеріали, ми беремо цей тег, відкриваємо. Дивимося у видачі. І якщо ми пишемо просто кліп, да, ось як написали наші майстри, ну ця, оця застібочка, то ми ж не продаємо цей матеріал, ми продаємо виріб. То до чого я вам веду? Що Якщо ви продаєте свій виріб, то пишіть, що це за виріб. Якщо о, це браслет, то який він? Тобто у вашому ключовому запиті має бути слово браслет і додане до нього інше слово характеристика. А якщо ми ще подивимося на тех, подарунок для неї 30, подарунок на 30-річчя, якщо ми говоримо про новий лістинг нового магазину, то в кінці ось такі високочастотні теги, висококонкурентні, вони вам нічим не допоможуть. Чому? Тому що в описі. Фактично дуже мало сказано про подарунок товару для неї, і якщо ви в майбутньому захочете зробити лістинг, хай уже оцей лістинг, набір оцих тегів і опис товару, і тайтл цього товару буде створено як базовий набір тегів до цього виробу, то коли ви будете намагатися створити лістинг з цим же товаром на подарунок для неї, то вам на першу чергу потрібно буде поставити подарунок для неї, оцей ключовий запит. Другим вид вашого товару. Як це називається ваш товар, і вже описувати, що подарунок для неї дуже добрий буде ваш вид товару. І це має пройтися по доволі великому опису, description. А якщо ви просто-просто, ну так, Просто згадаєте, десь серед в кінці тегів високочастотний ключовий запит, висококонкурентний, і нічого в нього про опис в описі не напишете, до тайтла не додасте, то це просто ваша, ну скажімо, ви зайняли місце серед 13 тегів. Ваша совість з однієї сторони чиста, ви там щось написали і доволі. Дещо хотіли бачити, де ви хотіли б бачити свій лістинг. Але, на жаль, на жаль, якщо у вас молодий магазин, у вас, ви в конкуренції іншим магазинам на даному етапі програєте, то ось такі високочастотні, висококонкурентні теги в кінці, які ви не пропрацьовуєте текстом і не пропрацьовуєте їх ні в тайтлі, ні в тексті, вам нічим не допоможуть. Так, Матеріали в тегах теж не додаємо. Це про це ми поговорили. Потім що я роблю? Ми визначилися, що ми продаємо у цей виріб. Я відкриваю його у новій. У новому вікні, і коли готую ці консультації, починаю вивчати, наприклад, напрямок оцих виробів, щоб зрозуміти, а чому виріб не йде, чому не йдуть продажі. І ми з вами ще запам'ятовуємо ось такий у нас виріб, як він так, секундочку, виглядає, і яку він має ціну. І ми починаємо з вами проходитись перша, друга, третя, третя, п'ята, десята сторінка видачі і дуже уважно дивитися, а що ж люди продають, які де в кого бестселери, де в кого більше всього, наприклад, чого продається. Ось я вже заходила в цей магазин, бачите, мені він теж показується. Дивимося, як у нас виграє, не виграє, видно. Доволі видно наш виріб в да, видачі. І ми аналізуємо ціну, ціновий сегмент, асортимент. І хочу вашу звернути увагу. Ось мені здався доволі цікавим виріб. Схожий на наш, те, що ми просуваємо, продаємо, теж зверну увагу цього іншого магазину, що у них теж є і відео, так як у наших майстрів, і 10 фото теж є. А доволі все добре заповнено, але чомусь ось цей вибір бестселер. Звертаю вашу увагу, друзі, на те, що на Еці пам'ятаємо, яка країна більше всього купує товарів. Це США, потім йде Англія, потім йде ще якісь англомовні країни. І зверніть увагу на деталі, що ми бачимо на цьому браслеті. А тут написані імена, два написані імени. До чого я веду? Ми переходимо в цей магазин оцієї, цього майстра. Ми дивимося. І дивимося, що в цьому магазині на даному етапі 30, 300, 336 лістингів. І що ми бачимо з вами на першій сторінці? Зразу, от, коли ми дивимося, ми бачимо імена, ми бачимо букви на цепочках, так, на ланцюжках. А ми бачимо на Сережках, літери. Ми бачимо, от коли ми пролистуємо, і що я ще далі дивлюся. Я листаю в магазин конкурентів і дивлюся, з якого року люди почали працювати. А люди почали працювати, в них теж апдейт є з 2020 року. Отже, друзі, перед тим, як робити висновки, чому у вас не йдуть товари, я вам бажаю передивитися дуже уважно по вашим напрямкам товарів, що у вас там з конкуренцією. І ще саме цікаве, є топовий магазин по продажу божутерії на Еці. У ньому зараз майже 1 мільйон 600 тисяч продажів. Ми зараз з вами у ньому. І коли ви подивитесь ряд магазинів, першу десятку, можливо, першу сотню, я в своїй ці магазині на закордонний ринок викладала лістинги. Та я робила топ-магазини там в цілому поеці, топ-магазини, по-моєму, по біжутерії має бути. І один з топових магазинів, там топова п'ятірка та десятка, коли ви будете навіть самі. Робити зараз, вибачте, оцей аудит, то ви побачите, що дуже в багатьох магазинах, коли ви заходите на перші товари, ви по, на перші сторінки по товарам, ви побачите в першу чергу, дивіться, я дивлюся, скільки виставлено лістингів. Виставлено 1081 лістинг. І що це за лістинги, з якими товарами? Дивіться, безселер, біжутерія йде. Літерами іде, можливо, з іменами, можливо, з якоюсь фразою цікавою. І це на всій біжутерії. Є просто імена, є просто як вигравюрування імена. І подивіться, бестселери в цьому еці-магазину доволі недорогі. Я до чого виду, друзі, я не кажу вам здешавшити ваш товар. Я просто звертаю вашу увагу, щоб ви дуже чітко розуміли і бачили, які тенденції і тренди в цілому на ринку на який ви йдете. Якщо у вас по товари в вашому Еці-магазині по середній ціні або по більш високій ціні, і вони відрізняються від тих трендів, які зараз є на Etsy, то навіть якщо ви напишете ідеальні ключові запити, навіть якщо ви напишете ідеальні, наприклад, описи товарів, вони будуть унікальні до кожного лістингу, але ви будете по кількості програвати навіть магазинам новачкам. Давайте подивимося, ну, з 2020 року це ж ну, не такий, як кажуть, старий магазин, та? і в цьому магазині 336 лістингів. І є, е, якщо ми подивимося по певним секціям, де людина хоче показати найбільш ну, пошуковикам, що в них достатньо товару для покупків найбільш велика кількість товару, то ми відслідкуємо, що в кожному магазині є певні секції, з якими люди найбільше, тобто найчастіше, працюють і викладають туди лістинги. Тобто, якщо ви починаєте працювати на еці по висококонкурентному такому товару, як біжутерія, вам потрібно оцінити і проаналізувати, а яка у вас ціна. Нова лінійка, чи вона у вас одна, чи вона у вас є середня, дорога, дуже дорога і преміум сегмент, чи ви у одній ніші десь працюєте ціновій. І а, який у вас товар навіть з того напрямку, що ви обрали, як люди можуть обрати да, ваші, ну скажімо, товари, купувати разом? І ще одна така цікава річ, яку я завжди бачу. Ось, наприклад, майстри обрали головний ключовий запит для свого магазину. Вони його пишуть першим. Але ми з вами спускаємося до секції товару, і ми, на жаль, жіночої біжутерії в наборах ось такої назви секції я не бачу. Ось і ми з вами подивимося, її немає. Тобто, якщо ви заявляєте головний ключовий запит, головний товар, який у вас буде в магазині, з яким ви будете працювати, то ви маєте мати обов'язково, це моя рекомендація вам, мати таку секцію і активно працювати з такою секцією, з тим ключовим запитом, який ви ставите на перше місце. Потім майстри забули про таку доволі добру річ, як анонсмент. Його треба об'ява, його треба в еці магазині теж заповнити і додавати туди ключові запити, головні ключові запити etsy магазина. Інші ключові запити etsy магазина тут, в принципі, є, але вони більш а, а, показані більш детально, що це за вид біжутерії, що це за, за вид. А, Намиста, чи як правильно сказати, який ви продаєте. Дивимося з вами далі. Передивилися, дивимося ми з вами на опис товару в About. Вірніше, не товару, а опис магазину. Якщо ви заявили, що у вас є певні вироби, певні ключові запити, то я вам рекомендую обов'язково проробити, попрацювати з цими ключовими запитами в самому описі товару. Тобто, якщо ви працюєте з сетами, то вам окремо треба написати. Які сети ви створюєте, чи ви робите підзамовлення, тобто вам попрацювати для того, щоб було пошуковику зрозуміло, більш зрозуміло, що ви тут продаєте. І якщо у вас є групи певні товару, як ми подивилися в секціях Etsy магазину то було б доречно хоча б на абзац на 2-3 секції описи ці зробити, щоб було теж зрозуміло пошуковикам, щоб було підтвердження, що у вас не тільки розповідь про створення вашого Etsy магазину а й про ваші товари. Слідуючий момент, ми з вами перевіряємо, спускаємося до часто задаваних питань. І ми ось по цих питаннях, коли ви пишете їх опис, то я вам рекомендую додавати що головні ключові запити. А дивіться, а деталі. Ну, Пише майстер про деталі, про розміри. Про розмір. І розміри чого? Біжутерії. Чи, можливо, це розміри там, самого цього ланцюжка. І ось дивіться, слідуючи, як потрібно доглядати інструкції. Інструкції до чого? І ось тут має бути написано от той виріб, да? до чого ці інструкції. Можливо, це біжутерія, а можливо, якісь інші товари ви надумаєте продавати. Ось я до чого веду. Якщо ви пишете заголовок і відповідь на цей заголовок, то у вас обов'язково мають бути ваші головні ключові запити etsy магазину Якщо ви цього не робите, то ваша робота, ось це ви все, що прописали, да, вона фактично є марною. А вона корисна тільки для людей, які просто перейдуть сюди подивляться. А от я, по ключовим словам, для просування вашого etsy магазину вона не зовсім корисна, вона вам не допомагає. Отже, друзі, давайте поговоримо про висновки, що можна зробити в цій магазині, у такому доволі стильному, гарному, в якому доволі багато пророблено роботи, фото контент хороший, зроблені описи товарів доволі хороші. Що робити в магазині? Перше, можна доопрацювати лістинги. Якщо у вас є ось такого плану помилки, наприклад, тайтлас у вас добре складений description, 50 на 50 ви маєте підкорегувати і додати головного ключового запиту по ваших текстах, плюс подивитися, які ключові запити, тобто теги, які вам зараз на даному етапі не допомагають розкручувати ваш лістинг, ваш etsy магазин а просто, ну як. Для інформації, вони не просувають ваш лістинг, нічого вам не дають, то ви можете видалити теги, які фактично указують на матеріали, які не допомагають вам просувати ваш лістинг. Подивитися, якщо ви хочете просувати свій лістинг по ключовим запитам, які більш високочастотні, то окремо до них зробіть, створіть лістинги, створіть описи під ці запити і пропрацюйте їх. А після того, як ви відредагуєте, а лістинги рекомендую редагувати в магазині 2-3 лістинги в день, не більше, тому що ми пам'ятаємо, ми з вами розпочинали, що магазин було, начебто такими всплесками працював, не працював, працював, не працював і нічого не маємо. То я рекомендую, завжди рекомендую зайці магазином робити регулярну роботу. Тобто відредагували лістинги, виправили помилки обов'язково. Ще раз підкреслюю, обов'язково після цього ділитесь цим лістингом до Твіттеру, Пінтереста, Фейсбук, Ютуб, до тих соціальних мереж, де у вас є можливість поставити посилання на цей лістинг, можливість написати, опис, короткий опис з ключовими запитами, ось цим по цьому головному ключовому слову до вашого лістинга. Якщо у вас є у друзів соціальні мережі, просіть, щоб вони поділились і вам ось такого роду роботи, то треба робити регулярно, масово за один раз зробити і виправити усі помилки в цьому магазині це буде помилка. Краще робити 2-3 лістинги щодня. Потім, що можна ще далі зробити? Вам потрібно подумати і подивитися, знайти, записати себе в тематичні дошки на Pinterest, на facebook групах англомовних, та ділитися у них своїми постами із своїх соціальних мереж, тобто робити репости. Що ми робимо? Ми робимо доволі хорошу роботу по збільшенню корисних посилань з інтернету на ваш etsy магазин Це частина роботи по SEO, це для просування. Інтернет-магазину, щоб ваші лістинки краще бачили пошуковики, щоб їх було видно в інтернеті. Це потрібно робити для просування і потрібно робити регулярно. Потім, що рекомендую? Подумати, обрати, яка секція магазину ну, максимум 1-дві буде у вас основною і регулярно з нею працювати, регулярно до неї додавати нові лістинки. І потім додали новий лістинг обов'язково. Ділитесь одразу Twitter, Pinterest, Facebook, YouTube, Тобто робите посилання да, на ваш лістинг, робите його видимим для пошуковиків. Ось така задача. Слідуючий момент допрацювати announcement, about, часто задаваємо запитання, головну сторінку з приводу головних ключових фраз та слів вашого е магазину. Обрати, що у вас буде головне, дійсно головне, відобразити це в секції магазину. Якщо у вас будуть головними сети, то, будь ласка, дивіться, у вас дуже багато можна зробити сетів, але на даному етапі я не бачу. Ви окремо товари Свої повиставляли. Це доволі правильно, доволі теж хороше рішення. А тепер ви можете скомпонувати сети, а теж. Ну, повністю набір, який у вас є, і відобразити сети або часткові два вироби, або три вироби, або чотири. Що це дасть? Це дасть вам ще змогу, маючи вже зроблені певні товари, да, відобразити, показати більшу кількість лістингів для пошуковика Еці, що у вашому Еці-магазину може людина зробити вибір, може зробити покупку. Це теж дуже важливо. Отже, не забуваємо про головну сторінку і не забуваємо про лістинги, да, які ми можемо виставити. З тих товарів, які у нас вже є. Потім обов'язково треба подумати та проаналізувати, оновити асортиментну лінійку, яка може у вас відповідати тим трендам, які є на Еці. Щоб зрозуміти, ми з вами говорили, які тренди є на Еці, ми заходимо в топ-Еці магазинів да, по вашим виробам і дивимося, що зараз на даному етапі продається найбільше. Якщо у нас зараз на даному етапі дуже на Е популярна персоналізація, дуже популярні імена, дуже популярні дати, дуже популярна гравіровка, дуже популярні там, букви, то вам потрібно подумати та додати хоч щось у цьому напрямку. Тому що, якщо ви хочете... Хочете підняти Еці магазин ось в, такій, в такому висококонкурентному середовищі, то вам потрібно да, не відставати хоча б у трендах з вашими основними конкурентами. Але оцей магазин, зараз, який я, я вам листаю, топовий магазин по продажам, для маленьких магазинів не являється конкурентом, він являється для вас, в першу чергу, прикладом і показником. На ньому дуже добре можна відслідити, а що зараз на Етсі, Масово люди купують і по яким цінам, що являється бестселером. Ще раз я кажу і підкреслюю, друзі коли дуже часто майстри, от у нас матеріали дорогі, от ми не можемо здешевшити. Я не кажу вам робити ті вироби, які ви вже робите дешевшими. Але коли ви обираєте, наприклад, бусину до браслету, то ви замість овальної бусини можете додати бусину букву. Ось такий варіант вибору. Зверніть на це увагу, це теж дуже важливо. Кажеться, що це деталі, але обов'язково оцю роботу по аналізу своїх конкурентів. По що робиться в середовищі загалом по тому виду товару, що ви продаєте, обов'язково робіть. Я цю роботу обов'язково роблю, коли роблю консультації для ецій магазинів. У мене там 12-14 пунктів, які я проробляю, прописую для ЕЦІ-магазинів. І ще раз нагадую вам про соціальні мережі. Не забувайте про соціальні мережі. Кому цікаво, у мене є окрема секція про Pinterest в моєму еці-магазині, є набори про Pinterest, є вже готові. Списки групових досок на Pinterest. Якщо ви не маєте змоги цього придбати, то вам самостійно потрібно і в Pinterest, і в Фейсбук пошукати і доєднатися до таких груп, де можна робити репост. Це робить більш видимим ваші лістинги в інтернеті. Це плюс для пошукових систем. Плюс ви там можете знайти теж клієнтів. Люди можуть купувати, переходити в ваш ці магазин. Це до Facebook груп, та до Пінтерест-груп мається на увазі. І що хочу ще. Сказати, якщо ви маєте змогу, то обов'язково додавайте, як в цьому магазині. Тут дуже правильно зроблено, що є фрішипінг, також додано акція. Якщо у вас в цьому магазині є змога, продовжуйте обов'язково ці акції. Коли у вас новий цей магазин, це один із варіантів. Допомоги Еці бачити ваші лістинги. Еці краще просуває лістинки, у яких є хоч якась акція, хоч якась ну, скажімо так, плюс для того, що клієнт може дійсно купити в цьому Еці-магазині. І висновок який. Друзі, якщо ви робите ще одне платну рекламу, яку ви робите платну, то теж звертайте увагу обов'язково. Зробіть ідеальний лістинг, що я маю на увазі, тайтл опис товару теги, а потім ставте його на рекламу. І дуже добре ставити на рекламу ще раз ті лістинги, де у вас найбільше лайків, якщо ще немає продажів, і де у вас є вже відгук або де є продаж. Ось, зверніть увагу на цей лістинг, і який висновок, друзі. Щоб пішли продажі в такому новому гарному Еці-магазині, вам потрібно регулярно працювати над цим Еці-магазином. Тобто, ви хочете регулярних продажів, значить, це рівно-регулярна робота над Еці-магазином. Коли вас у вас вже запустяться продажі, коли у вас вже піде робота, у вас з'являться, наприклад, нові відгуки, у вас буде за лістингом закріплено декілька продажів, і от продався лістинг, ви його виставили ще раз. Продався, лістинг, ви його виставили ще раз. Можливо, ви дійдете теж до бестселлерів. то Тоді, тоді у вас просувати цей магазин буде набагато легше. А коли ви новачок, то ось ця регулярна робота, виставлення регулярних лістингів, робота регулярна соціальними мережами. Особливо важливо, ви щось відредагуєте на головній сторінці свого Etsy магазину додасте веб-аут свій Еці-магазин якусь нову інформацію, обов'язково поділіться ось цим посиланням да, на свій Etsy магазин в соціальних мережах. Це теж плюс до індексації. Треба все зробити, щоб ваш магазин було видно для пошуковиків по тим ключовим запитам, з якими ви працюєте. Отже, висновки, які хочете просування свого etsy магазину допрацьовуєте. У кого нема цього зробленого, тайтл, теги, опис товарів, працюєте з головними ключовими запитами на головній сторінці etsy магазину Потім не забувайте про конкурентне середовище, потім дивитеся на тренди, потім додаєте ці тренди до свого etsy магазину робите також, як у цьому etsy магазину розпродажі, якусь певну рекламу, якщо у вас є можливість. І додаєте обов'язково соціальні мережі, в які ви Робите посилання на свої лістинги. Ось така регулярна робота має робитися, як мінімум, як мінімум, коли ви хочете активно стартувати через день. Краще щодня, хоча б щодня робочого дня. Якщо ви порахуєте, що в нас робочих днів 20-22, то це все, всього навсього ви можете виставити плюс за місяць тільки 20 нових лістингів. Тобто щоденна робота. Можливо, для майстра вона доволі важка, але з погляду просування еці магазину, з погляду того, як догнати своїх конкурентів та наростити кількість лістингів, то вона вже не така велика. Пам'ятаєте, як ми з вами заходили до еці магазину, який є, на мій погляд, відносно новачком. Дивіться, 331 лістинг з 2020 тисячі двадцятого лістингів з 2020 року. А в топовому еці магазину ми маємо скільки лістингів. Там по 130, по 200 лістингів, да, тільки в секції товару. Ось ми дивимося більше тисячі, 1081 лістинг. Ось тут, ось тут цей магазин, ви самі розумієте, якщо у вас 20 лістингів у магазині, то як часто ваші лістинги будуть показані на просторах Ексі? А як ось в цьому магазині 300-400 лістингів або 1000, то я кого частіше покажуть? Ось цей магазин, де багато лістингів, чи той магазин, де мало лістингів. Etsy — це маркетплейс. Їх задача в першу чергу продавати, заробляти продажі. І чи люди куплять у цьому etsy магазині чи куплять у вашому etsy магазині в принципі, для Etsy. Великого значення не має. Тобто, наша задача розуміти правила правила просування правила роботи на великих маркетплейсах і зробити все можливе від нас, та зробити цю роботу регулярно і зробити, щоб наш магазин став видимим на цьому маркетплейсі. Друзі, якщо вам цікава моя робота, заглядайте в мій etsy магазин, ось він. Якщо вам потрібна допомога, прочитайте там дві секції нижні, там Etsy є на русском. Поки що на українській не перевела, вибачайте, Проводжу консультації і українською, і російською. Але якщо вам щось цікаво, чи почитати якісь книжки, чи якась моя робота, загляньте, почитайте, передивіться. Я майстрам з цього гарного еці-магазину, з цього стильного еці-магазину Марі Хендмейд Джевелрі, бажаю удачі і успіху на Еці. І бажаю в першу чергу, як мені інколи майстри пишуть, от щось щось зробили, руки опускаються. Друзі seo робота, робота з інтернет-магазином це в будь-якому випадку регулярна робота. То будьте готові до марафону. Не буває тут такого, що щось зробив, все запрацювало, і ти нічого не робиш. На жаль, це не про інтернет-магазини, це не про маркетплейси. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш магазин Etsy просувався, то вам потрібна регулярна робота. І це стосується будь-якого маркетплейсу, і це стосується будь-якого сайту, будь-якого інтернет-магазину та навіть будь-якої соціальної мережі. Друзі, зверніть, мою, зверніть вашу увагу на мій YouTube канал Кахаровська Світлана. Я намагаюся відповідати вам на ваші запитання. Я намагаюся робити все, щоб допомогти вам та щоб мій контент ви могли знайти. А щоб ви його могли знайти, то на тему Еці, на тему соціальних мереж я стараюся, намагаюся робити регулярні відео, регулярні викладати текстові статті, щоб вам було цікаво це читати і щоб пошуковики, Google-пошуковик в першу чергу, бачив у моїй роботі. Ту роботу, яка допоможе вам, що вона може вам допомогти, і щоб він її вам надавав та показував. Ось ось так працюють інтернет-магазини, ось так працюють будь-які сайти в середовищі інтернет. Якщо вам щось не зрозуміло, задавайте ваші запитання, заглядуйте до мого еці-магазину. З вами була Прохоровська Світлана. Я бажаю вам успіху і удачі у всьому. А ще всім нам швидкої перемоги. Слава Україні!